Так, чи потрібні сьогодні поліетиленові пакети, щоб вдягати їх на голову чи на ноги, да, щоб не замочити їх, тому що відлига. Відлига – ось те слово, яке можна охарактеризувати, охарактеризувати сьогоднішні погодні умови. Да. Ну, у нас не так багато словарного запасу для характеристики погоди. Більше їх знайдеться, ясна річ, у Наталії Павленко, тому їй слово. Доброго ранку усім. Подружилась зима з весною і вже потрішки цупить її звички. Розпочала з температурних показників. Так зараз топчик термометра піднявся до плюс 2, вологість 99%, атмосферний тиск 730 міліметрів ртутного стовпчика. 29 січня тепло прийде на всю територію України, зокрема і до нас на Вінниччину. Загалом цей день обіцяє бути переважно хмарним, щодо опадів їх не прогнозують. Щодо відчуттів, то я не можу сказати, що замерзла, мені не холодно, однак зважаєте, що я тепло одягнена, і шапку поки я також не ризикую знімати. Кочугурами поки ще лежить сніг, однак сьогодні він буде стрімко танути, адже температурні показники плюсові. Також раджу вам бути обережними на вулиці, ходити на достатній відстані від будівель і споруд, аби не страпилось якогось лиха. І власникам автотранспорту також раджу паркуватися подалі від будівель. Власне, на цьому поки у мене все. З вами зустрінемось вже в наступному випуску, а вам чудово. Нового настрою.